Чуєш?
Чому? Пам'ятаю мене. Коли пробуваєш, бери тут м'яч вниз, щоб підняти, перехватити воротаря. Ну, коли штрафний розігрують, чи від цього. Підняв, щоб ти вище вдав. Я б описав? Ну, подумай. Не хочу. Давай, Дася, пішов! Добре, що немає жари, правда, це чи? Сонце чуть є, правда? Та немає жари, звідти холодний, дуже добре. Ок, так буде холодно. Бачиш, він собі на праву ногу кидав, бо ти не міг вдарити. Що? Правда? Не побавиться? Іди. Та йди з хлопцями. Ой, человече трошки. Нікого не було там.
Сьогодні зіграємо, якщо програємо, завтра якогось. Дорив Дмитро ж до мене, що я маю якийсь там препарат йому купити. Я, напевно, я не знаю, Марійка, напевно, не поїде, але я поїду. Там маю їх великі зграбити, то йому вже ці таблетки куплю йому там, подальше не вірю. Там вдома, але кажу, А я теж ото вже дивився, бо я реально вчора змерз. Мерз і вже маю, бо я, знаєш, їхав в 5 ранку на роботу автобусом, а вийшов собі, знаєш, такого на короткий рукав. Так, голий вийшов. Я такий в автобусі, я чув, що я, знаєш, що мені холодно, що тобі казати. Я був в сандалях тут тих на босу ногу і тут во. І вже чую на нього. Смарт. Так, вже сопли маю. А я кажу, вдягайся чи плічі? Рука! Давай, рука! Рахнемо. Дані, вставай, вставай. Марійка теж. Що ще то все до кінця за два дні покажу. А то ой, а не робиш. Будемо ще робити всі тести, а смердіти. Добре, добре. Ти не робиш. Хай ти не робиш пенальти, бо коли ви зробите пенальти. Давай, давай, борися, борися. Хай сам заб'ють. Ну штрафна можна. Ну штрафна. Ну я можу. А це якщо у сім'ї удар, це діти? Ну ти можеш підпігти до уряду, як потолу. Здалека пій. О, красавчик. Там добре, поправа. Ставлю прям пол. Який, дуже зашли. Ай, дай. А ви коли граєте, не знаєте, хлопці? Після цієї гри, не знаєте? Не знаю. Ми думали, що наші потренірують. Ну ви заряджені на перемогу? Вигнати, до кінця боротися, виграти. 1-0 вже. 2-0. 3-0. А, ти про нас? Забирай, забирай. О, ти з ким є? Привіт. Давай, грай. З ким ти? Вибив. Їду. Вибив. Тату і мама є? Динамо і Динамо. Динамо і Динамо, Динамо і Динамо. Ай, є добре. 3-0, так? 3-0, хлопці. Давай. Наміняється.
живуть чи там? Вони не міняються, вони закінчили. Бачите? А ні, вони. Ні, це другий тайм. А це другий тайм? А тут по таймах, бачиш, буде ще один тайм. Так, я з тим тренером не хотів тренувати. Сам ти ходив би з тим тренером тренувати. Я йду до машини, дай прийти. З цим синім хотів би тренуватися? Ні. Я б теж. Він до син кричить. Зараз не йди. Відвалися. Відвали. Сан. Сан. Дайте тебе хаву, хто би там лежала? Я ні. О, дивіться. Дивіться, що тут є. Камера. О, напевно, на ютубі знімають Влада 4. Ютуб знімають. 100%. Ні, вони хочуть камеру. Правда, сьогодні ми маємо зняти. В мене, знаєте, така пацани теж камера. Це не точно. Та не роби. Я думаю, що точно. В мене така сама камера. Ні, там. Я можу затягнутися. Задик, отгадай мій телефон. А куди треба нажати? Отгадай мій телефон. Отгадай, скільки камер. Отгадай, скільки камер. Я не знаю. Давайте знімаємо.